103-й день повномасштабної війни Росії проти України українські війська продовжують проводити успішні локальні контратаки проти російських позицій по всій території України. За повідомленнями Генштабу на харківському напрямку українські сили продовжують тиск на позиції окупантів на північ від Харкова. Окупанти ведуть активну оборону. Основні зусилля зосереджують на утриманні рубежів на слов'янському напрямку. Основні зусилля ворога на наступі в напрямку Слов'янська. Український генштаб повідомляє, що російські війська провели безуспішний наземний штурм Богородичного та Довгенького. І з артилерії ворог обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Велика Комишуваха, Вірнопілля, Дібрівне, Нова Дмитрівка та Курулька. Українські війська стримують спроби просування окупантів на північний захід від Лимана в районі Святогірська. Також ворог веде штурм у напрямку населених пунктів Щурове та Старий Караван. Тривають бойові дії. Переважаючим силам росіян так і не вдалося захопити Сєвєродонецьк. Українські війська провели подальші контратаки в Сєвєродонецьку, зупинивши просування ворога і відвоювавши значну територію міста. Голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай заявив, що за останні два дні українські сили відбили у росіян 50% Сєвєродонецька. А тепер російські війська контролюють лише східні околиці міста. На Бахмутському напрямку противник вів обстріли позицій наших підрозділів із мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Золоте, Оріхове, Врубівка, Білогорівка та Роти. Вів штурм в районах населених пунктів Комишуваха, Берестове та Миколаївка. Ворог зазнав значних втрат, успіху немає. Бойові дії тривають. На Авдіївському, Корахівському та Новопавлівському напрямках противник активних бойових дій не вів. Наносив удари по цивільній інфраструктурі в районах Новобахмутівки, Кам'янки, Авдіївки та Полтавки. Повідомляється, що в очікуванні подальшого контрнаступу українських військ у Херсонській області російські окупанти замінували берег річки Інгулець, що вказує на те, що російські війська відчувають тиск недавніх локалізованих українських контратак уздовж кордону Херсонської та Миколаївської області. 5 червня російські Війська завдали ракетний удар по Києву. Радник Міністерства оборони України Вадим Денисенко заявив, що російські війська запустили п'ять крилатих ракет. Одну з яких було знищено силами протиповітряної оборони. Інші влучили по території Дарницького вагоноремонтного заводу на околиці Києва. За минулу добу на Донецькому та Луганському напрямках відбито сім атак ворога. Силами оборони було знищено більше 31 тисячі особового складу Росіян. Зокрема, 5 червня в Луганській області українськими воїнами було ліквідовано російського генерал-майора Романа Кутузова. Повідомляє генштаб України.